Чорногорія, Албанія та Норвегія на півроку продовжили індивідуальні санкції проти Росії та самопроголошених ЛДНР. Обмеження стосуються 170 осіб та 44 підприємств. Про це йдеться у заяві представника ЄС із питань зовнішньої політики та безпеки Федеріки Могеріні. Вона підкреслила, країни-кандидати на вступ до ЄС приєдналися до позиції Євросоюзу. ЄС вітає це рішення. Санкції проти північного сусіда та терористів продовжила і Україна.